Майстерню у будинку дитячої творчості облаштовують майстер з деревообробки Богдан Осип і місцеві школярі. Серед них 14-річна Юлія Кавун. Дівчина розповіла, вирішила долучитись, бо в майбутньому ходитиме сюди на гурток з деревообробки. Зараз в нашому місті немає багато всього, так переважно якісь стандартні гуртки, і це вже підліткам надоїло. І на мою думку, це дуже класно, що в нашому місті щось таке відкрилось. І тут така є своя маленька атмосфера, і тут дуже гарно. 14-річний Віталій Штокало каже, раніше з деревом працював лише на трудовому навчанні у школі. Мені дуже подобається вся справа з деревом, обробляти дерево, виробляти всякі вироби. Я дуже хотів зробити щось корисне для побуту, таке як якусь ключницю або тачалку для тіста. Ініціатор створення такої майстерні в Копиченцях – місцевий житель Богдан Осип. Чоловік каже, разом з дружиною вчитиме дітей виготовляти іграшки та декор з дерева. Він показує інструменти, якими зможуть користуватись відвідувачі гуртка. Це кромочний фрезер. Ним будемо знімати таку фаску, от краєчок гострий, щоб заокруглювати його. Це буде, коли будемо виготовляти кухонні дошки або інші вироби, які будуть контактувати нам з руками чи ще чимось, щоб не було гостре, щоб було гладеньке. Оце теж незамінима річ. Щоб було все ідеально гладенько, є шліф, машинка. Голова Копиченецької громади Богдан Килічавий розповів, загалом на облаштування майстерні витратили понад 25 тисяч гривень. В рамках проєкту «Освіта для професії», яка фінансується посольством США, також співфінансував даний проєкт «Місцевий бізнес» із вихідців з нашої громади, які займаються вантажними перевезеннями в США. Ці кошти пішли зазвичай на додаткове обладнання і ремонт приміщення. Директорка Центру дитячої творчості, де буде майстерня, Оксана Василик розповіла, центр відвідує 300 дітей. Тут для них безкоштовно організовують гуртки. На даними приміщення ми мали таке складське приміщення, яке ми не використовували, було запит від міської ради, чи я не проти, звичайно, що ні, це розвиток, це можливість надати більш ширший спектр послуг для молоді, щоб вони навчались, розвивались гарно і якісно проводили своє дозвілля. Леся Продоус, Андрій Бодак, новини на Суспільному. Тернопільщина.